Вінницький авіаційний завод незабаром розпочне проводити ремоторизацію вертольотів Мі-2. Найближчим часом працівники підприємства пройдуть відповідне навчання. Вже сьогодні у підприємства є замовлення на гелікоптери Мі-2 від Міністерства оборони, внутрішніх справ, надзвичайних ситуацій, а також Департаменту лісового господарства. Вінницький авіаційний завод незабаром відновить свою роботу. Відбуватиметься це в декілька етапів. Розпочнуть з ремоторизації вертольотів Мі-2. Такої домовленості досягнуто між підприємством та Запорізьким відкритим акціонерним товариством «Мотор-Січ». Є договоренності, є підписаний меморандум о том, що на базі Вінницького авіаційного заводу буде проводитися перший етап – це моторизація вертольотів Мі-2. Другий етап – це буде строительство самолетов АН-3 и в дальнейшем развитие вертолетостроения Украины. Наразі Вінницький авіазавод проходить процедуру банкрутства. На сьогоднішній день заборгованість по заробітній платі на підприємстві становить 985 тисяч гривень. За часів Радянського Союзу тут працювало близько 2 тисяч людей. Наразі їх залишилось 240. Під час спілкування з головою ради директорів ВАТ «Мотор Січ» В'ячеславом Богуслаєвим робітники висловили побоювання щодо можливого скорочення. Втім, зменшення кількості працюючих не буде, запевнили їх. Спочатку роботу треба дати. Зарплату мы выплатим, и долги выплатим, все будет нормально. Люди прожили, они заработают завтра деньги. Заработают, и мы погасим долги. Главная работа. Спеціалізується Вінницький авіаційний завод на ремонті легкомоторних літаків та вертольотів, а також їхніх агрегатів. Послугами підприємства користуються і закордонні замовники. Так, аби домовитись про капітальний ремонт літака Ан-2, до Вінниці завітав гість з Німеччини. Я купив літак Ан-2, задіяв його в оглядових екскурсіях над Баварією. Це історичний літак, і він потребує капітального ремонту. Але його можна зробити лише в Угорщині, Польщі та Вінниці. Наразі розглядаємо варіанти. Борги, які має авіазавод, зобов'язалось виплатити відкрите акціонерне товариство «Мотор Січ» впродовж 2 років. Вже найближчим часом до Вінниці приїдуть фахівці, які проводитимуть навчання робітників. Ми обслужуємо 106 країн світу. 106 країн світу. 400 сімей запорожських, українських, живе за границею. 400! У нас 8 заводів за границею построєно. І зараз построїв останній в Шарже, в Арабських Еміратах. Обслужуємо весь вот, Северну Африку, де війна там йде зараз, к сожалению. Голова Вінницької облдержадміністрації Микола Джига запевнив, влада сприятиме створенню відповідних організаційних та економічних умов для відновлення роботи авіазаводу. Завод має дуже хорошу перспективу. І завод, і область в цілому. Уже сьогодні Міністерство по надзвичайним ситуаціям розміщає порядка 20 заказів на цьому заводі. И целый ряд других заказов. А что это означает? Это означает, что это рабочие места, это стабильность, это зарплата, это налоги. Одним з можливих варіантів розвитку Вінницького авіаційного заводу В'ячеслав Богуслаєв називає виробництво товарів народного вжитку. Наразі ВАТ «Мотор Січ» виготовляє 135 найменувань продукції. Проте основним напрямком для авіазаводу все ж залишатиметься ремонт легкомоторних літаків. В планах підняти в небо вертольоти власного виробництва.